Я ніколи не стану святою. Як би сильно не прагла цього, кожний день з почуттям і жагою я нестиму до скону свого в серці гріх, бо простити не зможу московитам цієї війни. Я кричатиму завжди, мій Боже, про все те, що вчинили вони, ці нащадки ворожої крови, це насіння дикунських батьків, ця орда, недостойна любови, тільки злоби, лиш злоба і гнів. В моїй пам'яті, мов на граніті, закарбовано їхню вину. І, мій Боже, ні за що у світі я не вибачу їм цю війну. Пошматовані Київ і Харків, Миколаїв, Одеса, Дніпро, скільки шкіл і будинків і парків зруйнувало це дике добро. Певно, в світі немає країни, що боролась так тяжко, як ми, і підіймалась щоразу з руїни і з кривавими, Боже, грудьми. Де, скажи, що у цьому сторіччі сплять в підвалах, залишивши дім. Моя ненависть множиться вдвічі, як приписують злочин не їм, а лише навісному тирану. Ці нащадки московських царів винні також. Роз'ятрену рану кожний з них колупав і хотів тільки смерті народу, мій Боже. Української смерті бажав. Я ніколи простити не зможу й московиту, що вперто мовчав, бо й мовчання для мене то злочин. Я не вірю у їхні слова. Ця орда нас лиш знищити хоче, та моя Україна жива. Ти, мій Боже, їм також простити, на землі, певно, б довго не міг. І волав, клянучи, московити, українцям упавши до ніг. Ти б ненавидів, гнівно і люто, пошматований, ледве живий. І, мій Боже, не змігши забути, ти б сказав, що також не святий.